Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Автомобільний відеореєстратор Falcon HD73 LCD Wi-Fi – це практичний девайс, який надасть необхідний відеоматеріал у спірних ситуаціях на дорозі. Інсталяція девайса швидка і комфортна та проводиться за допомогою спеціального двостороннього скотча. Реєстратор має невеликі розміри, в результаті чого модель не буде перешкоджати огляду користувача. Мікрофон, який присутній у даної моделі, дозволяє записувати звук всередині автомобільного салону. Реєстратор обладнаний ширококутною камерою з кутом огляду 150 градусів, що сприяє цілісному охопленню значної частини дорожнього шляху. А також є порти входу-виходу міні-USB. Відеореєстратор здійснює зйомку у Full HD якості з частотою 30 кадрів у секунду. Формат файлів MOV з кодеком H264. Для зберігання матеріалу можна використовувати карти пам'яті microSD об'ємом до 64 ГБ. Дисплей девайсу розміром у 1,5 дюйми дозволяє переглядати відзнятий відеоматеріал та вносити зміни в налаштування реєстратору. Крім цього, модель обладнана G-сенсором, призначеним для захисту файлів від перезапису. Завдяки функції Wi-Fi можна віддалено налаштувати девайс і переглянути відеоролики на мобільному телефоні за умови установки відповідного програмного додатку. Вбудована функція розширеного динамічного діапазону, яка відповідає за балансування світло-тіньової межі. Також присутній датчик руху. Автомобільний відеореєстратор Falcon HD73 LCD Wi-Fi можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.